Мої вітання. В ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. Студенти Дніпровської політехніки написали звернення до адміністрації навчального закладу з вимогою впустити їх до своїх кімнат. Сьогодні, за словами Микити Ємельянова, їх зібрали на 9 ранку біля гуртожитку. Пообіцяли, що вони зможуть забрати свої речі. О 15-й годині їм повідомили, що згідно з рішенням комісії, вони не мають права заходити у будівлю. З 9-ї ранку під стінами гуртожитку Дніпровської політехніки номер 2 збираються студенти, які мешкали на 5-му поверсі. За словами Микити Ємельянова, їх зібрала адміністрація навчального закладу. Я повинен був за списком зайти о 13:45. Мені зателефонували зі студентської ради, сказали, аби я терміново прийшов. Ми прийшли, і от всі тут просто стоять. Близько 15-ї години до студентів вийшли представники Дніпровської політехніки та повідомили, що входити до гуртожитку заборонили. Тому була пропозиція створити петицію, згідно з якою студентам буде дозволено зібрати речі. Ми зібрали підписи всіх, хто сьогодні прийшов, хто тут з 9-ї ранку чекав. Ми її підписали і сподіваємось, що протягом декількох днів її розглянуть. Перший проректор Дніпровської політехніки Олександр Азюковський пояснює, зібрали студентів, бо планували впустити їх у гуртожиток за речами, але сьогодні вранці вони отримали протокол засідання міської комісії з надзвичайних ситуацій, згідно з яким студентам вхід заборонено. Доступ до самого гуртожитку надається співробітникам університету для забезпечення відповідних санітарно-гігієнічних умов. Практично миттєво ми відреагували. Зараз підготовлений наказ і підписаний, створюємо санітарні епідеміологічні групи із співробітників університету. І зараз уточнюється алгоритм їх дій. З 9-ї ранку у гуртожитку працювала експертна комісія. Закінчили проводити експертизу близько 15-ї години. Про її результати повідомлять після обробки зібраних даних. Нагадаємо, 5 жовтня біля гуртожитку Дніпровської політехніки номер 2 утворилась яма, яка могла стати причиною тріщини у стіні будівлі. Її засипали землею та бетоном. Тоді ж зафіксували зміщення будинку на 1 сантиметр. Більше 400 студентів евакуювали в інші гуртожитки. Яна Стойкова, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро. Вночі невідомі облили кислотою автівку керівника слідчого відділу Криворізької поліції Олександра Гоптарєва. Про це розповіла речниця міської поліції Оксана Лісонєн. За її словами, Гоптарєв написав заяву про пошкодження автівки і пов'язує те, що трапилося, зі своєю службовою діяльністю. Автомобіль Volkswagen Golf був припаркований на подвір'ї багатоповерхівки по вулиці Співдружності, де мешкає поліцейський. Кислота пошкодила дах автівки, переднє та заднє скло. На місці працювали слідчі. Близько 1-ї години ночі у селі Заріччя почав горіти магазин та дві вантажівки. Зірвали ролет, розбили вікно і вкинули всередину зажигательну смісь. Ну, з самого товару, якщо рахувати з згорівшими холодильниками, приблизно на 1 мільйон. А ремонт самого здання десь приблизно 500 000 гривень. Зловмисники намагалися підпалити ще один магазин, що знаходився поруч, але не встигли, розповідає Євген Коваленко, бо спрацювала сигналізація у першому підпаленому магазині. На місце події приїхала поліція та пожежники. Підпалили у селі також дві вантажівки вартістю понад 500 000 за кожну. Хати немає, так само і тут рама згоріла, мотор згорів, кабіни немає, машини немає. Це практично повністю знищений автомобіль. Пов'язую, їздили в нас тут по вулиці бандити, так звані, перед цим за 2 дні. І я пов'язую з тим, що вони тут їздили, залякували фермерів, залякували підприємців. Люди, які вимагали від фермерів сплатити так звану данину у розмірі 300 гривень за гектар, заїжджали і до Андрія Винника. Догадуємося, що це все зв'язано з нашими землями. Ну, особо не поруджували, ну, давали поняття. Платіть і будете спати спокійно. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом навмисного підпалу чужого майна. Підозрюваним загрожує позбавлення волі строком до 15 років. Наразі тривають слідчі дії. Провести експертизу паливо-мастильних матеріалів, котрі були вилучені на місці події, і провести перевірку осіб, котрих ми підозрюємо до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
У Нікополі поліцейські затримали місцевого за продаж наркотиків. 25-річний підозрюваний продавав метамфетамін та канабіс. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. В помешканні чоловіка знайшли 12 сліп-пакетів канабісу та 4 сліп-пакети з метамфетаміном. Вилучене направили на експертизу, чоловікові оголосили підозру. Йому загрожує ув'язнення на строк від 6 до 10 років. Криворізька школа номер 118, який відбувся спалах гострої кишкової інфекції, виконала усі розпорядження Держпродспоживслужби. Про це розповіла представниця Держпродспоживслужби Неля Полюхович. Харчоблок у школі знову працює в штатному режимі. Нагадаю, 25-26 вересня 21 учень цієї школи звернувся до лікарні з симптомами гострої кишкової інфекції. В результаті перевірок виявили порушення санітарно-гігієнічних норм. Роботу харчоблоку призупинили на 10 робочих днів, а керівництво школи мало усунути порушення. Спеціалісти сьогодні були у цьому навчальному закладі зранку, проводили перевірку, наскільки були усунені порушення саме по харчоблоку, по самому закладу. І встановлено про те, що всі пропозиції, всі зауваження Держпродспоживслужби були усунуті. Крім того, було підтверджено усунення цих порушень самим навчальним закладом, проведено лабораторні дослідження, вони замовляли, звертались до уповноважених лабораторій, провели такі дослідження і підтвердили те, що на сьогоднішній день харчоблок відповідає тим вимогам, які виставляються саме до обігу харчових продуктів і до функціонування харчоблоку в навчальному закладі. Сьогодні у Дніпровському центрі «Менора» відкрилася виставка найкращих творчих робіт конкурсу «Уроки війни та Голокосту. Уроки толерантності». В ній поєдналися живопис, картини з тіста, в'язані фігурки та витинанки з паперу. Все починається з того, що дівчинка представляє свій дневник. Дорогий щоденник, я присвячу тобі всі свої таємниці. Саме чудово світі, коли вся сім'я завжди разом. Так переможці цьогорічного конкурсу розповідають про ідею створення паперового ліхтаря. Кажуть, на роботу витратили понад 3 місяці. В якості основи використали історію дівчини-єврейки, щоденник якої вони переклали. Це наша робота була показати нашим. Мета нашої роботи була показати нашій молоді актуальність того, що наші батьки, діди, прадіди, бабусі померли недаремно. Олівець фарби вже не вселяють стільки жаху, як ось такий світильник із такою історією цієї дівчини. Вона загинула в концтаборі з бабусею, дідусем, але батькам вдалося вижити. Дана робота у нас вже друга. Там стоїть перша. Дана робота вирізалася протягом 3 місяців. Найскладніша частина, 2 місяці, у нас пішла на те, щоб опрацювати ідею. 2 місяці у нас пішло на те, щоб проработати ідею. Вчителька історії у 3-й гімназії Тетяна Штонда провела на відкриття виставки учнів 11 класу. Каже, що творчість одноліток надихнула дітей на створення власних виробів. Особливо тут були автори декількох робіт, вони поспілкувалися з ними, позадавали питання. Мені особисто дуже цікава ця виставка, ця ці творчі роботи. Я здивувалася, який новий формат цих творчих робіт, тому що ми з учнями теж працюємо над дослідницькими роботами, творчими роботами, але тут була саме цікава форма подачі інформації. Ми хотіли показати погляд на трагедію і трагедії, не лише на Голокост, але, наприклад, трагедії інші, які розгорталися в 20 столітті на кшталт Голодомор 32-33 року, як геноцид українського селянства. Крізь погляд дитячих і юнацьких творчих робіт. На виставці представлено близько 20 експонатів. Серед них – витинанки з паперу, класичний живопис і графіка. Є роботи, в'язані крючком. Вони стали кращими у щорічному конкурсі «Уроки війни та Голокосту. Уроки толерантності» протягом минулих років. Вхід на виставку вільний з 10 ранку у вівторок, четверта неділю. Майданчик працюватиме протягом місяця. Софія Москаленко, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці. Побачимось у наступних випусках.